Олексію, власне, ніхто й не сумнівався, що новорічна ніч мине спокійно, не минула вона спокійно. Рекордна історія взагалі за добу, кількість шахедів, які вони надіслали нам на голову, 90. І ми говоримо про те, що з опівночі так само була активізація. Чому саме така інтенсивність? Це до дня народження Бандери, чи просто аби не дати святкувати? Чи календар вже взагалі в принципі можна викинути, аби не уподібнювати росіянам і не прив'язувати щось до сакральних або напівсакральних дат? Ну, вони люблять прив'язуватись, тому я думаю, що це на 100% було пов'язано з, ну, з тим, щоб нам зіпсувати новий рік людям, людям святкувати. Ну і день народження Бандери для них, це ж вони ж досі його шукають. Вважають, що він зараз воює на нашому, бо ну, він воює, тільки вони думають, що він воює фізично, він воює ментально за нас. Ну це таке. 90 шахедів, це, ну, можна було очікувати. Шахедів вони виробляють, ну, достатню кількість, на відміну від ракет, яких в них залишилось небагато. І от після тої атаки ракетної потужної декілька днів тому було зрозуміло, що ракетних атак, серйозних ракетних атак можна не очікувати. Ну, найближчий час їм треба підготуватися, їм треба довиробляти. Швидше за все, такі потужні ракетні атаки можуть відбуватися, ну, вже десь наприкінці січня, не раніше. А шахідні атаки, ну, вони будуть атакувати, в них певна програма вже щоденних нальотів, і шахеди будуть в більшій чи меншій кількості, ну, давайте до цього звикати, кожен день це буде. Якщо не буде якогось дня без шахедів, це буде вже трошечки навіть дивно. Ну, ми до них готові, до цих атак, звісно, якісь один чи два може десь прорватися через протиповітряну оборону, ну таке, на жаль, трапляється. Ну, в будь-яка протиповітряна оборона будь-якої країни, вона не може на 100% гарантувати знищення повітряних цілей. Але там така велика кількість, яку ми знищуємо, дає нам можливість вірити в те, що, ну, і далі так буде відбуватися. А те, ще один-два прорваться, ну, на жаль, як це не сумно, але війна продовжується, і російські атаки будуть, не будуть стихати. Знаєте, я впевнений, що це буде кожен день, ці шахети. Маємо ексклюзивне відео від Держслужби з надзвичайних ситуацій. Власне, саме так зараз виглядає музей Шухевича, той самий, який став, ну, давайте відверто, доволі неочікуваною ціллю. Ну, бо тепер ж точно скажуть, що тут так само розміщувалися військові об'єкти. Ба більше, пропагандисти в своїх телеграм-каналах вже почали описувати, що а ми ж казали, що вони під цивільними дахами, під цивільними табличками маскують військові об'єкти. Який, на вашу думку, військовий об'єкт був зафіксований отут, от на Львівщині, в музеї? І куди насправді цілили? Звісно, іронія іронією, але що шукають, зокрема, і на Львівщині? Ну, я думаю, що вони шукають, ну, ми знаємо, що наші певні, там на Львівщині є певні, скажімо так, міста, де ми проводимо навчання наших мобілізованих людей, де навчання і ті люди, які вже воювали, бойове злагодження проводиться. Це, ну, не є велика таємниця, ми не будемо уточнити, де саме знаходяться ці полігони, де ми проводимо тренування, але це Львівщина. Чому саме безпосередньо по місту Лева, ну, це трошечки дивує, тому що тут точно, що нема, ну, не дивує, це, ну, точно, що не було атака по якимось військовим об'єктам, ну, а атакувати музеї, ну, бачите, для них Бандера і досі залишається чимось таким страшним, вони досі його бояться. Ну, і от що там, ну, це виключно, знаєте, так, ми кажемо, що гібридна війна, що є там складова, ну, військова складова, є складова інформаційна. Ну, бачите, ми бачимо ще тут історична складова, музейна складова. Тобто вони по Одесі вони попали в храм, тут вони атакують музеї. Ну, що сказати про, ну, вони такі далі будуть робити. Шкода, що ми це не вдалося перехопити. Сподіваємось, що найбільш цінні експонати вдалося, ну, зберегти, що не все там було знищено, бо для нас це історична пам'ять. Ну, вони будуть це намагатися руйнувати нашу історичну пам'ять, наше самовосприйття. Ну, що поробиш? Будемо далі тищити їх шахеди. Судячи з картинки, навряд чи встигли щось вночі врятувати, але тим не менше, пане Олексію, можливо, ви розсекретите і, можливо, ви розкрити трохи більше таємниць. Серед експертів прочитали, що наслідки ударів по Львівщині були, вірніше, удари по Львівщині цієї ночі
були наслідком атаки 29-го числа. Тобто фактично 29-го це було такий собі тест, і Львівщина, і Одеса мали за наслідок те, що вони випробовували і тестували 29-го. Я все намагаюся з'ясувати, так що шукають і де оте саме блукаюче ППО? Ну, я думаю, що точно, що... Ну, знаєте, вони, ну, інколи таке трапляється. Тут пригадуються анекдоти ще часів Радянського Союзу, коли там, ну, таке, ну, не дуже смішне, але тоді він казався таким цікавим. Такий анекдот, що там Брежнєв якось там на політбюро каже, що от там, ну, щось розповідає про те, як все добре відбувається в Радянському Союзі, ще на політбюро запитує Лінтович. Ну, а звідки це знаєте? Як звідки? Ну, по програмі «Время» сказали. Тобто, от вони приблизно так же, так само відбувається зараз. Тобто, вони самі щось вигадали, якусь, ну, будь-що там, неважливо що. І потім самі в це починають вірити. Тобто, вони вигадали, що в нас є блукаючий ППО «Петріот», який там десь на дахах будинків, що є, їздить там на потягу. Ну, це чуш повна. Тобто, з військової, з технічної точки зору, це ерунда. І з військової ще також точки зору, це недоречно робити. Його треба використовувати для найбільшої ефективності. Ну, в інший спосіб. Це отак, ну, запхати пускову основку на будівлю, це просто, ну, зробити гіршими можливості і майже неможливими можливості, пробачте за тавтологію, збивати повітряні цілі ворога. Але от бачите, вони самі це вигадали, самі в це вірять. І зараз будуть розповідати, ну, вони вже розповідають, що атакували військові об'єкти. Ну, може, вони десь в музеї Шухевича знайшли F-16 чи Петріот. Ну, вони будуть розповідати, що завгодно, знаєте. Вже давайте будемо припиняти дивуватися, тому що вони розповідають. Бо, ну, це вже схоже не на пропаганду, а на висловлення психічно хворих людей. Бо, ну, от в музеї там літак у них мог бути, в музеї в них мог бути Петріот. Ну, це чуш повна, але вони це скажуть обов'язково.